Вітаю, Одещина. Вночі та протягом дня противник здійснив ряд ракетних ударів по області. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, на жаль, є і поранені. Водночас у мережі з'являється багато різної інформації щодо перебігу бойових дій на певних територіях. Але усі повинні розуміти, що заходи, які проводять військові на тій чи іншій ділянці, не можна висвітлювати в той же день і в той самий час, коли проводиться бойова робота. Це створює загрозу життю наших військовослужбовців, а також ставить під удар перебіг безпосередньо бойової роботи. Тому ми маємо проявляти терпіння, чекати на офіційне повідомлення і тим самим давати Збройним силам можливість максимально ефективно робити свою роботу та видворяти окупантів з нашої землі. Бережіть себе, тихає всім ночі. Слава Україні!